Вітаємо всіх на нашому каналі. Це новий випуск найкращих новин з України. Відразу вас просимо поставити вподобайку, підписатись та зробити репост. Приємного перегляду. Засновник американської приватної військової компанії Blackwater та неофіційний радник президента США Дональда Трампа Ерік Прінц веде перемови про купівлю підприємства Мотор Січ у Запоріжжі. Наприкінці жовтня Прінц зустрічався на українському заводі з офіційними особами і обговорив ситуацію в компанії. Компанія «Завод Кобзаренка» завершує будівництво цеху площею 2,5 тисячі квадратних метрів, де вироблятимуть алюмінієві напівпричепи. Відкриття виробництва заплановано на початок наступного року. Компанія буде першою в Україні з виготовлення техніки з алюмінію. У Львові анонсували відкриття нового ресторану швидкого харчування. Заклад матиме назву UpFood і замовлення в ньому можна робити за допомогою власного смартфону. У закладі дійсно немає офіціантів та касирів, всі процеси автоматизовані і виконуються без участі людини. На Маріупольському полігоні твердих побутових відходів запрацювала біогазова станція потужністю трохи більше 1 МВт. Вартість будівництва станції становила понад 2 мільйони євро. Станція вироблятиме понад 10 мільйонів кВт електроенергії на рік. Начальник Генерального штабу, головнокомандувач ЗСУ затвердив нарукавні емблеми нового зразку для бригад і деяких інших частин десантно-штурмових військ Збройних сил України. Протягом 9 місяців поточного року в Україні виробили 3 мільйони 800 тисяч тонн нерафінованої соняшникової олії. Це на 16% перевищує показник аналогічного періоду у попередньому році. Нагадаємо, Україна перша в світі по виробництву соняшникової олії. За 9 місяців цього року Україна експортувала рекордні 40 мільйонів тонн збіжжя, що на 44% більше, ніж за аналогічний період минулого року. У вартісному виразі обсяги експорту зросли на 42% до майже 7 мільярдів доларів. Помітні частки в українському експорті зернових припадали на Китай, Іспанію та Туреччину. Сімейне фермерське господарство «Щербич», яке розташоване у Вінницькій області, запустило нову молочно-товарну ферму вільного утримання тварин на 432 голови. Ферму оснастили доїльним залом з обладнанням GL Global. На даний момент господарство утримує 340 голів великої рогатої худоби. Найбільший європейський лоукост-перевізник авіакомпанія Ryanair відкрила рейс Берлін-Одеса-Берлін. За традицією, що склалася, перший рейс Одеса зустрічала водяним салютом з бронспойтів пожежних машин. ВВП України в третьому кварталі зріс на 3,5%, але впав на 1% порівняно з другим кварталом. Таким чином, економіка України за всі 3 квартали цього року зросла на 3,5%. В Україні на 25% виріс попит на нові автомобілі у порівнянні з показниками 2018 року. Так, у жовтні цього року українці придбали та зареєстрували майже 9 тисяч нових легкових автомобілів, що перевищило показники 2018 року майже на чверть. Крюківський вагонобудівний завод завершив збирання нового дизель-поїзда. Наразі він проходить випробування на шляхах Укрзалізниці. Даний дизель-поїзд вже закуплений Укрзалізницею. Продажі нових мотоциклів в Україні за 3 квартали 2019 року зросли на 48% у порівнянні з аналогічним періодом 2018 року, склавши більше 27 тисяч одиниць. Збут української продукції до Німеччини за 5 років зріс на 38%. Цьому сприяло збільшення продажів електричних машин, експорту насіння, олійних культур та зерна. Наостанок хочу вам порекомендувати групу дівчини на Фейсбуці, яка виготовляє в домашніх умовах дивовижні фішки з органічного мила та продає. Кому цікаво, заходьте та купуйте. Посилання на спільноту залишу в описі до відео. Це всі новини в цьому випуску. Як завжди, я кожному вдячний за підтримку каналу. Також, якщо є бажання та можливість, ви можете підтримати наш канал фінансово, реквізити під відео. До наступного випуску.